Бажаю здоров'я, дорога наша Альма-Матер. Це новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І наш сьогоднішній випуск буде насичений такими подіями. В рамках реалізації міжнародного проекту програми «Erasmus+» відбулася робоча зустріч між представниками Естонської академії безпеки та Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Співпраця з Естонською академією безпеки розпочалася ще у 2015 році, коли науково-педагогічні працівники університету взяли участь у програмі обміну експертів у сфері цивільного захисту. Результатом участі у програмі стало налагодження тісної співпраці між нашими навчальними закладами за активного сприйняття Міністерства закордонних справ Естонії. Проект програми «Erasmus+» – вже другий міжнародний проект між Естонською академією безпеки та Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності. Метою його реалізації є модернізація магістерської програми зі спеціальності «Цивільна безпека», розвиток міжнародного співробітництва у галузі цивільного захисту, проведення прикладних досліджень. В рамках проекту фінансуються академічні мобільності для викладачів університету. Після завершення підготовчого етапу студенти та курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності будуть мати змогу протягом 5 місяців навчатись у Естонській академії безпеки відповідно до розроблених навчальних модулів. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відзначили День гідності та свободи. 21 листопада працівники, викладачі, курсанти та студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності в рамках відзначення Дня гідності та свободи взяли участь у загальнонаціональній акції. Вшановуючи пам'ять героїв Майдану, Рада курсантського та студентського самоврядування організувала реквієм. Словами пісень та віршів курсанти говорили про неоціненний подвиг Небесної Сотні. Усі охочі мали можливість прийти до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, що розташована на території університету, і помолитися та вшанувати пам'ять тих, хто загинув на Майдані під час Революції Гідності та відстоював цілісність України у бойових діях на сході нашої держави в зоні проведення АТО. Також в університеті відбулася зустріч з кандидатом політичних наук, викладачем Львівського національного університету імені Франка, волонтером, співачкою, громадським діячем Софією Фединою, яка була голосом Львівського Євромайдану. Темою спілкування була Революція Гідності як еволюція особистості. У нашому університеті відбувся 4-й етап патріотичної акції «Естафета поколінь». Начальник відділу соціально-гуманітарної підготовки та патріотичне виховання особового складу ДСНС України, перший заступник голови асоціації Олександр Алімов привітав усіх присутніх та наголосив: метою такого заходу є активізація духовного соціально-культурного потенціалу особового складу, сприяння патріотичному вихованню та професійному становленню молодих працівників. За особисту мужність і героїзм, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені в зоні проведення АТО та під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також за результатами службової діяльності начальник відділу соціально-гуманітарної підготовки та патріотичне виховання особового складу ДСНС України, перший заступник голови асоціації Олександр Алімов та проректор університету Юрій Павлюк нагородили відзнаками асоціації 31 працівника ДСНС України. Почесними грамотами асоціації та подяками було нагороджені 6 курсантів університету. У університеті відбулася друга міжвузівська науково-практична конференція «Захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах». Конференція приурочена Міжнародному дню захисту інформації, який відзначає 30 листопада. На конференції розглянули питання захисту сучасних інформаційно-комунікаційних систем, а саме управління інформаційною безпекою, захист інформації в комп'ютерних мережах, технічний захист інформації та інформаційні технології. У роботі конференції взяли участь студенти таких вузів – Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, Національного університету Львівська політехніка, Університету банківської справи, Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, Львівського національного університету імені Франка. На пленарному засіданні з цікавими доповідями виступали гості конференції – директор рятувального коледжу Ігор Беляєв, професор кафедри захисту інформації Національного університету Львівська політехніка Володимир Ромака. Після пленарного засідання учасники конференції вели активні дискусії у двох секціях – кібербезпека та інформаційні технології. Усі учасники конференції отримали багато позитивних вражень, збагатилися знаннями, досвідом та новими знайомствами. Мета конференції – з'ясувати в першу чергу ризики і загрози, які випливають в сучасному світі в напрямку інформаційної безпеки. В першу чергу це, звичайно, ризики, їх аналіз,
їх дослідження і методи мінімалізації тих ризиків для нашої інформаційної системи. Це якщо говорити в загальному. Друга мета, яка переслідувала цією конференцією, це все ж таки з'ясувати, в якому напрямку ми рухаємося, так? Певною мірою модернізувати наш навчальний процес, тому що все в світі міняється, особливо напрям інформаційної технології. Змінюються платформи, змінюється програмне забезпечення, операційні системи. І тут весь час потрібно тримати руку на пульсі. Власне, така конференція дає нам можливість визначити, що змінилося, як змінилося і куди ми рухаємося. Наші плани, особливо в напрямку інформаційної безпеки, повинні бути мобільними, так само як навчальні плани. Вони повинні тримати руку на пульсі і підлаштовуватися під потреби сьогодення, під потреби наших споживачів. Наші споживачі – це державні служби, IT-компанії і так далі, які безпосередньо беруть на роботу наших випускників. Не дамо загасити свічу пам'яті. Голодомор – геноцид українського народу. 24 листопада у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності пройшов день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Їх ніхто вже не запалить. Свіча мільйонів замордованих голодною смертю погасла в далекому 1933 році. Ми ж з вами можемо запалити свічку тільки для світлої пам'яті і щоб зігрілися душі убіяних голодом та політичними репресіями. Шануємо пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання. Нехай цей тиждень буде наповнений щастя, творчих успіхів, натхнення та професійних досягнень. На сьогодні це все. На все добре.